Вони вражають своєю красою та масштабом. У теплу погоду біля них збираються десятки людей, аби зробити фото, відчути бризки води чи просто помилуватися. У Дніпрі від сьогодні запрацювало 12 фонтанів. Зокрема, запрацював водограй біля театру опери і балету. Він має поетичну назву «Муза». Цьогоріч йому виповнюється 50 років. Сфотографуватися поряд з ним разом із сином прийшла Дарія. Це дуже важливо для маленьких діток. Вони радіються кожному лучику, кожному фонтанчику. Я вважаю, що так. І він побачив фонтан і каже, пішли подивимося. У Дніпрі традиційно з 1 травня запускають фонтани. Ми вирішили запитати, що з цього приводу думають містяни. Тому що люди з ним фоткаються, це настроєння появляється. Просто проходжу, знаю, що він тут є, і інколи це цікаво просто подивитися. Нічого, хорошо. Як земля ото зроблена, красиво так. На мою думку, дітям моїм подобається, тому я думаю, що потрібно, мабуть. Ми живемо зараз у воєнний час, але для дітей це дуже важливо, мені здається. Нам кожного року він подобається, дуже подобається. Інший настрій, літній, все гарно. Діти повинні бачити життя, яке тут є завдяки нашим Збройним силам, тому я вважаю, що так на часі. Зранку запустили й кульбабу на Січеславській набережній, а ще водограї у парку Прибережний та сквері Героїв. Проте запрацювали не усі фонтани міста. Решта в нас лишається – це Білий Лебідь та Поріг Ревучий на Комсомольській. Ці фонтани працюють з акваторії річки Дніпро. І вони потребують трошки більше уваги. У підприємстві «Дніпроводоканал» кажуть, під час підготовки систем до запуску виникли складнощі, але найбільше не вистачало фахівців. Перша складність – це фахівці. Частина фахівців, на жаль, боронять нашу країну. А деяка частина, на жаль, вже не повернулася туди. Це перша складність з фахівцями. Все інше рішається. Помилуватися фонтанами у Дніпрі можна щодня з 7 ранку до 21 години вечора. Цьогоріч вони працюватимуть до 15 жовтня. Каріна Зейналова, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».